На сьогоднішній день вже прийнято 147 місцевих бюджетів, майже всі міські бюджети, один Добропілля на завтра, сьогодні 4 районних бюджети. І я сподіваюся, що згідно норм чинного законодавства до 25 грудня будуть прийняті всі місцеві бюджети на території Донецької області. Для обласного бюджету це стосується обсягів реверсної дотації, сума якої у вересневому проєкті закону про держбюджет на 2016 рік була визначена в сумі 66 мільйонів проти 254 мільйонів у 2015 році. Це обумовлює необхідність при затвердженні обласного бюджету на цей час вишукати додатковий фінансовий ресурс в сумі 188 мільйонів гривень, щоб забезпечити виконання закону. Освітня субвенція в проєкті закону про держбюджет на 2016 рік була визначена в сумі 360 мільйонів, або майже на 40% менше показника 2015 року. Субвенція на підготовку робітничих кадрів також була визначена і зменшена проти показників поточного року на 40%. Медична субвенція, навпаки, була доведена і збільшена на 9% або на 190 мільйонів гривень, але затверджувати треба в обсягах 2015 року. Прогнозування надходження доходів до обласного бюджету на 2016 рік здійснювалось на основі діючого законодавства, що визначає перелік та нормативи зарахувань податків до обласного бюджету. Безумовно, була врахована ситуація, що склалася в області, її вплив на економіку регіону та відповідно на наповнення місцевих бюджетів області та безпосередньо обласного бюджету. З урахуванням застосування наведених чинників за основу був взятий прогноз надходження доходів до обласного бюджету, підтверджений Державною фіскальною службою Донецької області. Всього доходи обласного бюджету визначені в сумі 9,5 мільярда гривень. В тому числі загальний фонд бюджету 9,4 мільярда гривень, який сформований за рахунок власних та закріплених доходів в сумі 1,4 мільярда гривень та трансфертів з державного бюджету в сумі 8 мільярда гривень. Надходження до спеціального фонду обласного бюджету планується в сумі 91 мільйон гривень, який переважно формується за рахунок власних надходжень бюджетних установ.